Всім доброго дня. Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні ми будемо з вами працювати в форматі вебінару. Тому, шановні учасники, бачити і чути, ви будете сьогодні лише спікерів-панелістів та мене як модератора. Сьогоднішній захід присвячений юридичним та нормативним рекомендаціям, які допоможуть створити якісні програми і матеріали, які будуть відповідати вимогам сьогодення. Сьогодні наші спікери розкажуть, яким чином процес створення навчально-методичних матеріалів стосується академічної доброчесності. І, в принципі, ми будемо говорити про речі, які зможуть допомогти викладачам, методистам, завідувачам кафедр, про речі, які потрібно врахувати при створенні навчально-методичних матеріалів. Першою спікеркою запрошуємо нашу панелістку до слова, заступницю голови Національного агентства забезпечення якості вищої освіти Олену Яременко. Пані Олено, вам слово. А якщо в наших учасників будуть виникати якісь питання, будь ласка, пишіть їх в чат. Всім гарної роботи та продуктивного дня. Олена Володимирівна, запрошуємо вас до виступу. Доброго дня. Шановні колеги, шановні друзі, я рада усіх вітати на початку навчального року, коли в нас стільки з вами, власне, найрізноманітніших справ, але не остання з них – це підготовка навчально-методичних матеріалів. І, власне, цій проблемі я присвячую свою інформацію. Ми з вами згадаємо деякі принципи, які стосуються створення навчально-методичних матеріалів, які найважливіші види її і чим передбачені, чим унормовані. І перша проблема, якою я б хотіла б торкнутися, це те, що саме є обов'язковим для забезпечення освітнього процесу. Нас з вами досить багато і аудиторія різнорідна, тому я думаю, що кожен спробує відповісти на своє питання, так би мовити, індивідуально. Питання перше, чим керуються заклади вищої освіти, визначаючи обсяги види навчально-методичного забезпечення традиційними підходами чи приписами законодавства. Питання певною мірою риторичне, оскільки всі ми такі досить такі дисципліновані представники науково-педагогічної спільноти, і нам видається, от тепер подумаємо правильно чи ні, що є якісь загальні вимоги. Так, і ними ми керуємося, є нормативні документи. Насправді ж на сьогодні повний комплексний законодавчий підхід до навчально-методичного забезпечення вищих шкіл відсутній як такий. І спробуємо розібратися, чому. Передусім тому, що наші основні з вами нормативні документи, закони України про освіту, закон України про вищу освіту, заклади вищої освіти мають відповідно цих законів самостійно вирішувати в межах автономії, що це будуть за документи, їх зміст, їх структура, яким чином вони розробляються, затверджуються і все інше. Але при тому буква закону також вказує з урахуванням вимог законодавства. А вимоги законодавства, як ви знаєте, певною мірою стосуються і деяких елементів академічної доброчесності. Так, наразі чинний стандарт. У нас 3017-2015 інформація, документація, видання, основні види, терміни та визначення понять. І цей стандарт називає дуже чітко, які є види навчально-методичної літератури. Це навчальна програма, підручник, навчальний посібник, навчально-методичний посібник, навчальний научний посібник, хрестоматія, практикум. Для таких видів діяльності, як шкільна самостійна робота, є робочий зошит. Робочий зошит, як ви розумієте, може десь використовуватися в вищій школі, але це все-таки у визначенні є слово «учні», тому ми з вами для вищої школи не дуже його розглядаємо. Досі в нас також чинний наказ Міністерства освіти і науки, який виданий ще в 2009 році.
Там закладено вимоги щодо структури, змісту та обсягів підручників, навчальних посібників тільки цих двох видів навчально-методичної літератури. Відповідно до них ми готуємо свої посібники до друку. Там вказано, як саме і що треба цитувати. І це наразі для нашого вебінару є досить важливим. Так? Що ж тут вже без всяких запитань риторичних чи ні, що ж є основним документом саме викладача, це те, що передбачено законодавчою базою, знов-таки, робоча програма навчальної дисципліни. Так, у законі про вищу освіту згадується так побічно, коли йдеться про функції керівника закладу вищої освіти, про функції керівника кафедри, що вони затверджують такі документи, впливають на їх розробку. Але що ще важливо, що у рекомендаціях Міністерство освіти і науки у документі, який, власне, також може бути взятий до уваги закладами вищої освіти, цей вид документації також виокремлений. В принципі, жоден інший настільки детально не розписаний щодо структури, яка передбачається не детальною, не докуми, але знов-таки досить новий документ всього трирічної давнини. І, зрештою, що не менш важливо, що саме робоча програма навчальної дисципліни переважно досить детально унормовується нормативною базою закладів вищої освіти. Якщо заклад вищої освіти передбачливий, якщо він акуратно ставиться ретельно до своєї навчальної діяльності, то може закласти вимоги до структури чіткі, до проходження, до затвердження, до того, як і що відбувається у нас при створенні цього документу поетапно. Що стосується деяких інших проблем, а саме конкретніших рекомендацій щодо оформлення змісту навчально-методичних матеріалів, то знову-таки запитання, відповідь на які вже лежить на поверхні, оскільки ви вже знаєте те, що я виклала попередньо. Чи є загальноприйняті вимоги щодо оформлення робочої програми дисципліни? Одначе я вам назвала і рекомендаційний документ міністерства, але не забуваємо, це лише рекомендація, так, як ви звикли до рекомендаційних листів дуже серйозно відповідально ставитися. Проте, знов-таки, це лише рекомендації. І з'ясується, що в попередній редакції ліцензійних умов, яка вже не чинна, були єдиний такий от нормативний документ, саме офіційно затверджений, були вимоги щодо структури. Так, що входить як структурні компоненти змісту робочої програми навчальної дисципліни. Це власне програма, тобто розбивка за темами, це заплановані результати навчання, порядок оцінювання результатів навчання. Ми пам'ятаємо з вами, що програмні результати навчання мають бути сформульовані так, щоб вони були вимірювані, тобто їх можна було оцінити. Рекомендована література з блоками основна допоміжна та інформаційні ресурси в інтернеті. Знов-таки, нам ніхто не забороняє використовувати цю структуру, вдаватися до неї, якщо вона прийнятна у вашому закладі вищої освіти. Але не так давно, коли було затверджено положення про акредитацію освітніх програм, з'явилося як виклик, так би мовити, нове слово в навчально-методичному забезпеченні сили. І з'явився такий міф, що в процесі акредитації Національне агентство забезпечення якості вищої освіти вимагає саме таке формулювання, вимагає обов'язково силабус, інакше виникають в закладі дуже серйозні проблеми, серйозні щодо них зауваження. Тому я хочу звернути вашу увагу на ті документи Національного агентства, які, власне, керуються так чи інше сторони процесу акредитації. Це положення про акредитацію освітніх програм 2019 року затвердження. В критерії 4 під критерії 4.2 йдеться про те, будьте уважні, що всім учасникам своєчасно надається доступна, зрозуміла інформація щодо цілей, змісту, програмних результатів навчання, порядку та критерії оцінювання в межах окремих освітніх компонентів у формі силабуса або в інший подібний спосіб. Тобто, в принципі, силабус дається лише як варіант надання доступної, зрозумілої інформації. Щоб уточнити цю позицію,
Це поняття введено також у Глосарій Національного агентства, який можна знайти на сторінці, присвяченій проблемам акредитації сайта Національного агентства забезпечення якості вищої освіти. Там наведено визначення, як ми розуміємо, силабус і що, власне, він передбачає за своєю структурою, але знов-таки йдеться про побажання, рекомендацію, наведення на певні нові види навчально-методичної рекомендації. Тому, коли ми бачимо такі деякі рекомендації, удосконалити робочі програми, зробити силабуси професійно-орієнтованих вибіркових дисциплін та розмістити їх на сайті закладу вищої освіти, їх можна брати до уваги, тому що якщо заклад знов-таки прийме таку форму і вона буде гарно зроблена, відповідально, змістовно, доступно для студента, то це тільки на користь. Якщо ж зауваження вже з іншої акредитаційної справи було зроблено, силабуси не відповідають вимогам до структури робочої програми навчальної дисципліни, передбаченої нормативними документами, то тут ми бачимо певну логічну і нормативну похибку, оскільки силабуси не мають відповідати ніяким вимогам, хіба що тим, які заклад для себе ухвалить. Так, заклад для себе ухвалить щодо цього виду навчально-методичної документації. І знов-таки ми вже з вами знаємо, що нормативні документи, актуальні, чинні на сьогодні, не передбачають вимогу до структури робочої програми навчальної дисципліни. Наступна проблема, не менш важлива, не менш значуща, це викладач, так, як автор навчально-методичних матеріалів, що ж він має робити, щоб його навчально-методичні матеріали відповідали принципам академічної доброчесності. Ну, є, мабуть, прості закони, і от ці прості закони моральні і закономірності нормативні, ми спробуємо з вами розглянути. Так? Чи поширюється на робочу програму навчальної дисципліни заклад, перепрошую, захист інтелектуальної власності? Я думаю, що це вже загальний, хоча нас іноді викладачі і заклад вищої освіти люблять говорити, так, це я розробив, це ж воно моє, діти ще нікому не покажу, не віддам, не опублікую, і на сайті не буде, і в репозиторії не розміщу, і так далі. Ну, насправді, робоча програма навчальної дисципліни не є об'єктами авторського права інтелектуальної власності, що впливає статті 8 закону України про авторське право і суміжні права. Але це не убезпечує, знов-таки, інші види навчально-методичного забезпечення від того, що щодо них може бути застосовано авторське право, і щодо них може бути застосована інша важлива категорія, що стосується унормування вищої освіти, власне, академічний плагіат. Я думаю, більшість з вас знає такий документ, як лист Міністерства науки, дуже ґрунтовний, який містить основні поняття, основні рекомендації щодо забезпечення академічної доброчесності. Проте цей лист більше спрямований на діяльність здобувачів вищої освіти, що також не менш важливо щодо запровадження академічного письма. Дещо інакшими є рекомендації для закладів вищої освіти щодо розробки та впровадження університетської системи забезпечення академічної доброчесності Національного агентства. Цей документ затверджений рішенням Національного агентства від 29.10.2019 року. І відповідно до цих рекомендацій, заклад вищої освіти, якщо хоче продемонструвати кращі практики, має запровадити перевірку наукових і навчального методичних, кваліфікаційних, навчальних робіт на наявність ознак академічного плагіату відповідно до своєї нормативної створеної бази. Тоді, власне, може бути продемонстрована, розроблена і чинна політика забезпечення академічної доброчесності. Позиція, власне, автора чи укладача також має своїми витоками нормативну базу, пов'язану з авторським правом. Так, автор має можливість підтвердити, документально оформити авторське право. Натомість, якщо укладач формує навчально-методичний посібник, чи довідник, чи словник, він має обов'язково рахуватися з автором, особливо, що той володіє авторським правом, і послуговуватися
відповідними методичними рекомендаціями, звертати увагу на них, оскільки це дуже важливо, де акцентовані позиції саме викладача і його функції, його можливості використовувати певні матеріали. Наразі у нас трапляються ситуації, причому вони не поодинокі, на жаль, вони досить системні, досить часто зустрічаються, що коли викладач переходить на роботу до іншого закладу вищої освіти, він акуратненько собі там, я знаю, на флешку, на що-небудь інше, хмарні технології використовуючи, забирає цілий пакет не тільки того, що він розробив, так, а того, що вся кафедра розробила, і запроваджує несанкціоновано це в життя на новому місці роботи. Це можна розглядати, звичайно, як досить серйозне порушення академічної доброчесності. І все ж таки, хто може... Давайте поміркуємо разом, хто може розпочати, ініціювати, так мовити, унормування правове цього конфлікту. Ну, ми розуміємо, що це, напевне, не той викладач, він не зацікавлений, це, напевне, не та кафедра, куди викладач потрапить, це заклад вищої освіти, сам як інституція, як установа, де цей викладач раніше працював, оскільки він більше зацікавлений в тому, що така ситуація нормувалася. Як ви знаєте, таких випадків в нас не було, і я не знаю, чи вони взагалі можливі, оскільки певна колегіальність не сприяє розв'язанню нормативному такої ситуації. Щодо підготовки і користування навчально-методичних матеріалів як урахування інтересів саме здобувачів вищої освіти, вони є найбільш зацікавленою стороною в цьому процесі, то хотіла б звернути увагу колег на те, що якщо некоректно укладені навчально-методичні матеріали, якщо викладачі приписують собі без наявності всіляких посилань чиїсь здобутки, чиїсь напрацювання, і студенти це бачать, це, звичайно, не сприяє становленню в них культури академічної доброчесності. Тут щодо навчально-методичних матеріалів, щодо того, що в науці і вищій освіті є таким от добрим тоном у своїй дуже ґрунтовній розвідці, згадав Володимир Бахарушин, він дуже чітко сказав, що саме відсутність належних посилань є основною ознакою академічного плагіату. Тобто можна вже щось писати на належні посилання, можна на щось звернути увагу, але якщо використані чиїсь матеріали, розробки, нас ще дуже, на жаль, сумно буває, коли використовують чи чиїсь таблиці, чи графіка, за цим результати опитування, за цим стоїть дослідження, зусилля, використання певної методики. І коли це без посилань, це однозначно використання чужої інтелектуальної праці буває. Які ліки, так мовити, ми пропонуємо від цього можливого лиха? Так? Перед усім це, як не парадоксально, відкритість інформаційного простору. Я думаю, що про механізми перевірки, захисту і все інше будуть говорити колеги. Перевірена і досить таки непроста політика відкритості і прозорості, яку ми запровадили в Національному агентстві, дає однозначно свій результат. І це заохочує положення про реалізацію освітніх програм під критерій 9.3, де і йдеться, що має бути точна достовірна інформація про освітню програму. А якщо є точна достовірна інформація, то є робочі програми, якщо функціонують силабуси, якщо є підручники, посібники, методичні рекомендації. Якщо вони оприлюднені, якщо вони стали інструментом викладача, то при їх якісності, ґрунтовності, глибині – це великі іміджеві набутки однозначно закладу вищої освіти. І це задовольняє справді потребу студентів не тільки в тому, що вони матимуть матеріали для навчання, але й в тому, що вони бачитимуть, як цей якісний, добросовісно укладений продукт, власне, сприяє позитивній репутації закладу вищої освіти. Підсумовуючи, ми можемо сказати про гарні і хибні практики щодо забезпечення академічної доброчесності в процесі укладання навчально-методичних матеріалів. Передусім, це щодо гарних практик, те, що
навчально-методичне забезпечення є на сайті закладу вищої освіти, воно легко розшукується, гарно структуровано, грамотно розроблено. Рейтинг викладача враховує, можливо, і заохочується матеріальна розробка і оприлюднення таких от видів навчально-методичної документації. Ну і зрештою, тоді тільки здобувачі освіти можуть системно користуватися цим навчально-методичним забезпеченням. Натомість, якщо говорити про хибні практики, то відсутність системного розміщення, відсутність належних посилань у навчально-методичному забезпеченні, а також незацікавленість науково-педагогічних працівників у якісній підготовці навчально-методичних матеріалів є практикою хибною. І особливо вражає, коли здобувачі освіти навіть не знають про більшість підготовлених там для перевірок, для когось іще навчально-методичних матеріалів. На цьому я дякую за увагу і сподіваюся на те, що коли виступлять наступні доповідачі, ми зможемо відповісти на ваші запитання. Дякуємо всім. Щиро дякуємо, пані Олена, за такий змістовний виступ. Шановні учасники, нагадуємо, що ваші питання ви можете залишати в чаті. Ми обов'язково їх озвучимо, якщо буде залишатися достатньо вільного часу. Просимо в чаті, окрім питань, більше нічого не писати, тому що питання ваші можуть загубитися в потоці інших повідомлень. А наступним до слова ми запрошуємо члена Національного агентства забезпечення якості вищої освіти Івана Володимировича Назарова. Іван Володимирович нам розповість про правове регулювання академічної доброчесності, особливості дотримання академічної доброчесності під час підготовки навчально-методичних матеріалів та інші корисні речі, які обов'язково знадобляться в роботі кожного освітянина. Запрошуємо до слова. Доброго дня, шановні колеги. Радий привітати всіх, хто долучився сьогодні до нашого заходу, особливо враховуючи, що тема заходу, вона надзвичайно цікава і обов'язкова для всіх, для розуміння. Я, з вашого дозволу, зараз спробую, в мене навіть вийшло, зараз трошки спробую оптимізувати. У мене є презентація, і по цій презентації за її допомогою я буду сьогодні мати свою доповідь. Так, а ну, пані Олександре, ви вмієте, скажіть, що натиснути, щоб по ці штуки відійшли? Так, мишку на показ слайдів. Вище. Основне вставлення конструктор переходи, анімація, показ слайдів. Бачите? Написано. Так, мишка зараз біля вставлення. Так, рухаємося правіше. Зараз одну хвилиночку, у мене просто строкація на горі. Зум закриває, я зрозуміла. Так, поки слайдів натискайте. З поточного можна. Так. Чудово, ми все бачимо. Шановні колеги, ми вже почули чудовий виступ Олени Володимирівни. І трошки, щоб вам також було цікаво, дещо глибше подивлюся на цю проблематику, на академічну доброчесність і дотримання в більш широкому контексті. І тим не менш, всі слова, які сьогодні скажу, вони мають відношення в тому числі і до навчально-методичного забезпечення також. І також хочу, щоб було цікаво розказати, які інновації готуються з боку Національного агентства в контексті змін до законодавства або іншу нормативну базу в цій сфері. І також хочу звернути вашу увагу на конкретні приклади і на цих прикладах показати, як правильно робити, як неправильно робити і як воно повинно бути насправді. Сьогодні я зверну вашу увагу на от такі питання. Ми почнемо з поняття академічної доброчесності, потім подивимось на політику, стандарти і процедури дотримання академічної доброчесності, а потім безпосередньо на практику Національного агентства забезпечення якості вищої освіти в контексті реагування на порушення академічної доброчесності і розробки змін до законодавства і аргументації, чому саме відповідні зміни пропонуються Національним агентством. Що стосується правового регулювання,
такого явища, як академічна доброчесність, тому завжди спираємось на основний нормативний акт освітянський в цій сфері, це закон про освіту. Саме в цьому законі, в статті 42, у нас надається визначення поняття академічної доброчесності. І зараз, якщо ви подивитесь на екран, то в межах цього визначення ви одразу можете побачити, що в цьому, на цьому полі можуть працювати всі. Мається на увазі, що і держава встановлює певні правила поведінки під час дотримання академічної доброчесності. В тому ж самому, от якраз в цьому законі про освіту, визначається, що це є таке академічна доброчесність, які є вимоги до дотримання академічної доброчесності, які може бути порушення академічної доброчесності, яка може бути відповідальність за такі порушення, і на яких суб'єктів поширюються ці правила. Тобто, от загальні такі вимоги встановлюються правилами, визначеними державою. Але так само зазначається, що академічна доброчесність полягає не лише в правилах, визначених законом, а це ще і сукупність етичних принципів. А коли мова йде про етичні принципи, то це означає, що певне професійне середовище може самостійно встановлювати певні додаткові правила стосовно дотримання академічної доброчесності. І тут вже в силу вступають всі наші заклади освіти, в тому числі і заклади вищої освіти, які мають право своїми внутрішніми актами більш детально пояснювати і встановлювати додаткові вимоги або обов'язки для всіх учасників освітнього процесу в контексті дотримання академічної доброчесності. А навіщо це потрібно? Потрібно, тому що це дійсно має велике значення для того, щоб освіта була якісною. Якісна освіта, підвищення якості освіти, в тому числі і вищої освіти, неможливо без дотримання принципу академічної доброчесності. Тому що порушення принципів академічної доброчесності – це обман в першу чергу, а якщо відбувається обман, то немає якості освіти. Тому увага велика приділяється цьому явищу, це є обов'язковою умовою для всіх учасників і суб'єктів, починаючи від здобувача освіти або абітурієнта і завершуючи державою, яка також приділяє увагу цьому явищу. Що стосується безпосередньо суб'єктів, на яких поширюються правила академічної доброчесності, вони також в цій статті 42 закону про освіту визначаються. І в даному випадку ми з вами ведемо мову про навчально-методичні роботи. Відповідно, мова йде безпосередньо про науковий склад, науково-викладацький склад або викладацький склад відповідного закладу освіти або закладу вищої освіти. І в законі, до речі, визначаються обов'язки, які покладаються на всіх викладачів в будь-якому закладі освіти або вищої освіти. Вони повинні посилатися на джерела інформації у разі використання ідеї розробок стверджень відомостей. Вони повинні дотримуватися норм законодавства про авторські суміжні права, повинні надавати достовірну інформацію про методику, результати досліджень, а також повинні контролювати за дотриманням академічної доброчесності з боку здобувачів. Тобто, як бачимо, правила дуже прості. І насправді я, наприклад, не розумію, як можна порушувати академічну доброчесність. Це дуже просто і легко. Ти просто робиш посилання на всі джерела, які використовуєш, і все, ти вже дотримуєшся академічної доброчесності. А ти дотримуєшся норм закону про авторські суміжні права. Ну, це означає, що просто якщо хтось інший створив якийсь твір, ти його не можеш використовувати без, знову ж таки, або посилання, або компенсації. От, ти просто це робиш, ти дотримуєшся, ти надаєш достовірну інформацію про себе, про методи своєї роботи, ти дотримуєшся. Ну, крім того, тут вже трошки важче, необхідно ще контролювати, щоб і здобувачі, тобто студенти або інші люди, там, які навчаються у вашому закладі, також дотримувалися принципів академічної доброчесності. І якщо так кажучи, наперед трошки забігаю, існують випадки, коли дійсно наші викладачі несуть, якщо не солідарну відповідальність, то певну відповідальність за порушення, які можуть допустити здобувачі. Наприклад, коли є відносини між аспірантом і науковим керівником. Нам надавалось відомості про те, що от в певному закладі аспірант допустив плагіат у своїх тезах, він написав тези, використовував матеріал свого наукового керівника і забув поставити посилання на роботу його наукового керівника. І їм зробили попередження обоїм про те, що так не можна робити, тези він виправив, поставив посилання на наукового керівника, але попередження отримали і науковий керівник, і здобувач. Аспірант про те, що якщо він буде так і далі працювати, він не буде аспірантом, а науковому керівнику також попередили про те, що він не буде науковим керівником, якщо його аспіранти будуть використовувати його матеріали без посилання на нього. Ну, трошки смішно, але тим не менш, от мова йде про те, що це додаткова відповідальність для викладацького складу, майже в дотриманні принципів академічної доброчесності.
Чому саме ми? Чому Національне агентство з вами і разом от з іншими представниками проводять заходи, які присвячуються академічній доброчесності? Ну, знову ж таки, тому що про це в законі зазначається. В законі про освіту зазначено, що існує система забезпечення якості освіти в Україні. І ця система складається взагалі-то з трьох елементів, але тут на даному слайді ви бачите два елементи. Перший і основний елемент – це внутрішня система забезпечення якості освіти кожного закладу вищої освіти. І в межах цієї системи обов'язково повинна бути система і механізми забезпечення академічної доброчесності. Тобто, якщо немає внутрішньої механізми забезпечення академічної доброчесності, то не можна говорити про якість вищої освіти або просто якість освіти в цьому відповідному конкретному закладі. А також система забезпечення якості освіти передбачає і систему зовнішнього забезпечення якості освіти. І одним із таких елементів або суб'єктів зовнішнього забезпечення якості освіти є Національне агентство забезпечення якості вищої освіти. Саме тому от і ми приділяємо цьому увагу, і значний обсяг нашої роботи присвячено саме питанням формування простору академічної доброчесності з метою підвищення якості вищої освіти в Україні. Також більш детально конкретизуються повноваження Національного агентства і в інших законах. Наприклад, в законі про вищу освіту зазначається, що Національне агентство повинно реагувати на порушення академічної доброчесності у вигляді академічного плагіату, фабрикації, фальсифікації наукових роботах, за якими було присуджено на наукову студію. У нас є певний внутрішній інструментарій для цього в тому контексті, що у нас є окремий підрозділ, називається Комітет з питань етики, який може розглядати відповідні питання. Але, на жаль, ці повноваження, вони поки що в повну силу не працюють, тому що реагувати Національне агентство може лише в порядку передбаченому і затвердженому Кабінету міністрів України. Кабінет міністрів України не затверджує поки що цього порядку, хоча ми його розробили вже 2 роки тому. І я думаю, от коли цей порядок буде затверджено, я маю на увазі порядок, який рекомендує дії Національного агентства у випадках фіксації порушення академічної доброчесності, то і наші контрольні або певні повноваження в цій сфері, вони запрацюють в повну силу. Якщо не в цьому складі, то в наступному складі Національного агентства це точно відбудеться, тому що це обов'язкова умова закону, мова. Закон необхідно дотримуватися. Також, але Національне агентство приймає участь у формуванні простору академічної доброчесності, дотримання її принципів, через інші механізми і елементи нашої роботи, наприклад, через систему механізму акредитації освітніх програм. І зараз на слайді ви можете побачити, в межах яких критеріїв звертається увага на дотримання принципів академічної доброчесності. Про це вже мова сьогодні йшла. Просто тим не менш більш детально пояснюю. Це мова йде про підкритерії критерію 5 і підкритерії критерію 10, які мають відношення лише для PhD, а 5-й критерій він має відношення до освітньої програми будь-якої освітньої програми. Я думаю, що сьогодні у нас учасниками цього заходу є в першу чергу люди, які мають відношення до освітніх програм. Я думаю, що про акредитацію зараз мало хто знає. Дуже багато серед вас, я думаю, гарантів освітніх програм і або інших людей, які мають відношення до формування відомостей самооцінювання. Тому ви чудово розумієте, що таке є критерій 5, критерій 10, може акредитації освітніх програм. Тому більш детально я це не буду роз'яснювати. А далі я хочу звернути вашу увагу на певну статистичну інформацію, яку вже накопичено Національним агентством за результатами акредитації освітніх програм. І ця інформація має відношення до того, як відносяться наші заклади вищої освіти до академічної доброчесності і формування простору академічної доброчесності під час освітнього процесу. Ми проаналізували ті освітні програми, які пройшли через акредитацію на кілька питань в межах критерію 5 і критерію 10. Ну, по-перше, ми хотіли побачити, скільки закладів вищої освіти мають внутрішню нормативну базу, яка має відношення або формує правила дотримання академічної доброчесності. Ну, наприклад, мова йде там про кодекс етики. От може таку назву мати внутрішній документ, або інакше вони трошки називаються. Немає значення, головне, щоб такий документ він був. Також ми коли мали бажання отримати відповідь на питання, скільки закладів освіти, вищої освіти мають внутрішній окремий структурний підрозділ, який слідкує за дотриманням академічної доброчесності або має право реагувати на порушення академічної доброчесності. І третє питання, на яке ми хотіли отримати відповідь,
як саме фіксуються порушення академічної доброчесності і скільки закладів нам скажуть про те, що у них є фіксація порушення академічної доброчесності відповідно до внутрішніх правил і є відповідна реакція на ці порушення. І от таку інформацію ми проаналізували за всіма трьома напрямками, мається на увазі рівнями освіти, рівень освіти PhD, рівень освіти магістратури і бакалавра. Результати дуже цікаві, я хочу вашої уваги представити. Наприклад, якщо мова йде про PhD, то на стан квітня 2021 року ми проаналізували 377 освітніх програм рівні доктор філософії на предмет оцих питань, про які я зараз вам сказав. І в межах цих освітніх програм, ви знаєте, в межах акредитації, кожен заклад надає відомості самооцінювання, і в відомостях самооцінювання він сам за своєю волею, ініціативою надає нам інформацію про те, наскільки його освітня програма відповідає певним стандартам. І от в межах цієї інформації, ми лише зараз, я буду лише цю інформацію використовувати, було вказано, що спеціальний орган для реагування на порушення академічної доброчесності було створено в межах 64% освітніх програм. Якщо мова йде про наявність випадків порушення академічної доброчесності, то лише трошки більше 2% освітніх програм було вказано у відомостях самооцінювання, що такі порушення відбувалися. І 91% освітніх програм зафіксували, що ніколи у них не було порушення академічної доброчесності під час навчання за відповідними освітніми програмами. Що стосується нормативної бази, то майже всі, там 100% освітніх програм, показали, що вони мають внутрішню нормативну базу, яка реагує порядок і процедури реагування на порушення академічної доброчесності. Тож, як бачите, коли мова йде про PhD, 91% освітніх програм або закладів, які мають ці освітні програми, вважають, що ніколи не було порушення академічної доброчесності ніяких. Навіть не списувань, я не кажу вже про фабрикацію класифікації, навіть ніхто не списує. Далі, коли мова йде про порушення з боку наукових керівників або з боку аспірантів в межах написання наукових робіт в межах аспірантури, це критерії 10. То тут просто сказали, що, знову ж таки, взагалі ніколи не було порушення академічної доброчесності 79%. Інші на це питання відповідь не надавали. А хоч однією освітньою програмою, де було б зазначено, що був такий випадок, не зазначено. Тобто в межах аспірантури взагалі у нас з боку наукових керівників, аспірантів, в дисертаціях ніколи не трапляється порушення академічної доброчесності. І те, що ми з вами в засобах масової інформації інколи чуємо таку інформацію, це неправда, тому що заклади кажуть, що такого ніколи не буває. Коли мова йде про рівень магістратури, ми проаналізували 539 освітніх програм на ті ж самі питання. І відповіді були наступні. Спеціальний орган було утворено в межах 56% освітніх програм, це достатньо непогано. От, тому що такого обов'язку немає, і головне все ж таки нормативна база. І ці обов'язки можна покладати на інших структурні підрозділи або працівників відповідного закладу. Але те, що 56% освітніх програм мають відповідні окремі спеціальні органи, це дуже добре. Далі, що стосується випадків порушення академічної доброчесності, то знову ж таки 72% освітніх програм зафіксували, що в них ніколи не було порушення академічної доброчесності, ніколи в межах навчання за цією освітньою програмою, скільки вона там існує. А 20% не дали відповідь, і в межах 8% було вказано, що так, випадки порушення академічної доброчесності траплялися, а була певна реакція з боку закладу вищої освіти. Було конкретно вказано, які саме це було випадки. Тобто чітко, конкретно показало, що у них працює внутрішня система забезпечення якості, що працює внутрішня система дотримання академічної доброчесності. І от те, що вона спрацювала, от вони показали, що у них були випадки, вони мали певну реакцію. Що стосується бакалаврата, тут у мене в презентації цієї інформації немає, але просто вам можу на слух сказати, що ми проаналізували 999 освітніх програм рівня бакалавр. На ті ж самі питання. Знову ж таки, всі сказали, що нормативна база внутрішня є, тобто коли це прийняли. Причому зазначено було також в районі 57-58% освітніх програм було вказано, що є окремий спеціальний орган, створений за дотриманням, слідкуванням за дотриманням принципів академічної доброчесності. І
трошки більше 11% освітніх програм зафіксувало, що так, траплялося порушення академічної доброчесності, була певна реакція з боку закладу вищої освіти. Що можна сказати, от просто, якщо ми аналізуємо ці цифри? Певний погляд, начебто, нічого такого, все нормально. 2% в межах PhD, 8% в межах магістратури, 11% в межах бакалаврату кажуть, що не було порушення академічної доброчесності, і інші кажуть, що не було порушення академічної доброчесності. Але просто необхідно дивитися на це явище трошки інакше. Необхідно згадати все ж таки, що порушення академічної доброчесності – це не лише плагіат в науковій роботі, в статті, це не лише плагіат в магістерській роботі, це також є і списування під час іспиту або заліку, це також є порушення академічної доброчесності. І коли 90% закладів або 95% закладів вищої освіти кажуть, що в межах навчання за відповідною освітньою програмою ніколи не траплялося порушення академічної доброчесності, то тут впевнено можна сказати, що це неправда. І неправда це не тому, що ці заклади щось там приховують, що вони просто ігнорують будь-які правила порушення економічної доброчесності. Я думаю, тут все трошки простіше. Просто у нас немає і не існує і не створена культура реагування на порушення економічної доброчесності або фіксування. Тобто, якщо навіть такі випадки фіксуються, то вони просто не фіксуються, а вирішуються одразу і не в передбачений правилами спосіб. Тому що всі заклади кажуть, що мають внутрішні правила реагування на порушення академічної доброчесності, всі заклади кажуть, що мають внутрішні кодекси етики, а кожен такий документ, він встановлює певну процедуру. Певна процедура передбачає, що необхідно обов'язково розглядати на комісії з питання етики відповідну ситуацію. А якщо комісія не розглядає, то правила не дотримуються, і, в принципі, у нас вся ця практика йде в нікуди. Тому, насправді, у нас ситуація дуже складна, і нам необхідно і пропагандувати необхідність дотримання принципів академічної доброчесності, і пропагандувати необхідність реагування на порушення академічної доброчесності. І нам необхідно позбавитися цього міфу про те, що якщо в закладі зафіксовано порушення академічної доброчесності, то він стає поганим закладом, або він страждає якість підготовки відповідного випускника. Насправді все абсолютно інакше. Якщо фіксується порушення академічної доброчесності, це означає, що працює внутрішня система забезпечення якості. Працює внутрішня система забезпечення академічної доброчесності, і це якраз є результатом цієї праці. Тож навпаки, якщо такі випадки трапляються і вони фіксуються, то навпаки це означає, що заклад є гарним і чудовим, він правильно все розуміє, коли мова йде про порушення академічної доброчесності. На цьому слайді ви бачите, яким саме чином описують заклади ті випадки порушення академічної доброчесності, які трапляли в межах навчання за відповідними освітніми програмами. В цілому мова йде зазвичай про списування на іспиті, або плагіат в тезах, або плагіат в курсових магістерських роботах, або інше порушення там, в тезах аспірантів. Тобто зазвичай в більшості випадків, якщо відбувається фіксація порушення академічної доброчесності, мова йде про здобувача освіти. Це або студент, або аспірант, або абітурієнт, саме про таких людей. А в нашому випадку ми сьогодні з вами спілкуємось про навчально-методичне забезпечення і дотримання академічної доброчесності в цій діяльності. Тобто у нас сьогодні мова йде про іншого суб'єкта, про викладача або наукового співробітника. І от в даному випадку у нас є лише один випадок, ми побачили, коли в закладі було зафіксовано порушення академічної доброчесності з боку викладача. Ви цей приклад бачите зараз на екрані. Мова йде про те, що в одному закладі студенти відреагували на лекції свого викладача. Викладач використовував певні слайди під час лекції. Студенти побачили, що ці слайди є в інтернеті. А на слайдах і в межах лекцій викладач не казав про те, що він використовує слайди із іншого джерела, а не власні. Воно звернулося до закладу з такою інформацією, заклад провів, зробив реакцію, і було оформлено чітко у відомостях про самооцінювання, було вказано, що був зафіксований такий приклад порушення академічної доброчесності з боку лектора, і була певна реакція на це порушення.
И я хочу просто нагадать, что сегодня я вам рассказываю про результаты нашего анализа стосовно 2144 освітніх програм, які проходили через акредитацію Національного агентства. В межах 2144 освітніх програм лише 180 випадків або 180 програм показали, що так, були випадки порушення академічної доброчесності в межах навчання. І серед цих 180 випадків лише один раз мова йде про порушення академічної доброчесності з боку викладача. Всі інші випадки, вони стосуються здобувачів вищої освіти, аспірантів, студентів. Ну, знову ж таки, я думаю, що можна дати оцінку кожен сам може надати оцінку всій інформації, але мені здається, що латентність реагування на порушення академічної доброчесності з боку викладачів ще є більше, набагато більше, ніж коли мова йде про порушення з боку здобувачів. Що з цим робити? Питання, що зробити? Да? Хто винен, що робити? Ну, не знаю, хто винен, але ми знаємо, що робити. Тому Національне агентство активно працює над тим, щоб якось поміняти цю ситуацію і щоб у нас з розумінням відносилось, що без дотримання академічної доброчесності ніякої якісної вищої освіти в Україні не буде. І тому ми над цим працюємо. Ну, в першу чергу ми працюємо в межах акредитації освітніх програм, тому що кожна акредитація, яка в закладі відбувається, в будь-якому закладі вищої освіти, вона наштовхує просто і адміністрацію, і викладацький склад на те, що необхідно дотримуватись принципу академічної доброчесності. І це є дуже важливо в межах забезпечення освітнього процесу. А крім того, ми розробляємо зміни до діючого законодавства усіх напрямках. Ну, по-перше, ми приймали участь у змінах до закону про вищу освіту, коли було більш детально конкретизовано пункт 6 статті 6 закону про вищу освіту в контексті позбавлення наукових ступенів. Раніше там було зазначено, що науковий ступень можна позбавити лише у випадку академічного плагіату в дисертації. Зараз там вже профіксовано і фабрикація, і фальсифікація. Ми з вами чудово розуміємо, що значення фабрикації таке ж саме, як і академічного плагіату. А також ми розробляємо проєкт порядку присудження ступеня доктора філософії та скасування рішення про разово спеціалізовану вченою раду закладу вищої освіти про присудження ступеня доктора філософії. Цей проєкт вже розроблено, він пройшов через громадське обговорення, і я думаю, що найближчим часом МОН скерує цей проєкт документ на затвердження Кабінету міністрів, ми його отримаємо. Там також увага приділяється тому, що, ну, по-перше, не можна присуджувати наукову ступені за написання наукових робіт, дисертацій, в яких є академічний плагіат, фабрикація, фальсифікація. А по-друге, якщо все ж таки таке трапилось, такі наукові ступені не дозволяє. А також Національне агентство приймає активну участь у розробці і прийнятті все ж таки закону про академічну доброчесність. І про цей закон більш детальніше я вам трошки на наступному слайді поясню. А також нами було розроблено зміни, і ми пропонуємо зміни до інших нормативних актів, яких також можуть полегшити життя і закладам вищої освіти, і нам, і іншим органам, і здобувачам в контексті необхідності дотримання академічної доброчесності. Наприклад, ми пропонуємо статтю до Цивільного кодексу, де хочемо більш детально внормувати процедуру проведення різних конкурсів у галузі освіти і науки, в тому контексті, що під час конкурсу необхідно дотримуватися принципів академічної доброчесності, а якщо є порушення академічної доброчесності, то результати конкурсу можуть бути анульовані. Також ми пропонуємо зміни до Кримінального кодексу, окрему статтю стосовно створення академічного твору на замовлення. Мова йде не про те, що ми хочемо, щоб якщо хтось створює академічні тексти на замовлення, то він потратив за грати. Ні, мова йде про штраф. Але тим не менш, все ж таки, це повинна бути кримінальна відповідальність за подібні явища, тому що наслідки можуть бути дуже суттєві. Також ми пропонуємо зміни до Кодексу законів України про працю, щоб була додаткова підстава розірвання трудового договору з ініціативи власника або повноваженого органу у випадку порушення академічної доброчесності. Тому що зараз заклади вищої освіти, вони просто не знають, що їм робити в тому випадку, коли їхні викладачі систематично допускають порушення академічної доброчесності. Як його змінити, якщо вони контракт на 5 або на 3 роки. А тут от буде чітко окрема стаття, окремий пункт, там не так багато все, але заклади таке право отримують.
І також ми пропонуємо зміни до закону України про рекламу в тому контексті, що не можна рекламувати послуги з написання наукових або студентських робіт. Не можна рекламувати, що буде вам написано дисертацію. Ніколи такої не було, у вас лише буде. Буде написано вам магістерську роботу. Ні у кого такої магістерської роботи не було, лише у вас буде. Тобто жодної реклами не може бути з пропагандуванням таких послуг. А якщо будь-які видання таку рекламу пропонують, то це буде зафіксовано як порушення, і вони будуть мати наслідки. Ну і безпосередньо про закон України про академічну доброчесність, проєкт закону. До речі, пан Андрій Сідоренко, він також приймає участь в роботі робочої групи Верховної Ради, яка розробляє цей законопроєкт. Ми вважаємо, що за ним може бути майбутнє, і він може щонайменше найближчій перспективі допомогти нам в формуванні простору академічної доброчесності на всіх рівнях. Як я вже сказав, у нас більше зараз навіть не в тому проблема, що ми не хочемо цим жити у просторі. У нас просто проблема в тому, що ми не вміємо поки жити у просторі дотримання правил академічної доброчесності. І от необхідні певні такі серйозні кроки в цьому напрямку. Оцей законопроект він може допомогти. В першу чергу він цей законопроект надасть додаткові можливості закладам вищої освіти і іншим закладам освіти реагувати і формувати простір до отримання академічної доброчесності і реагувати на його порушення. Щоб їм було простіше це питання вирішувати. Що робити з викладачем, що робити із студентом, що робити з абітурієнтом, що робити з аспірантом в тому випадку, коли було зафіксовано порушення академічної доброчесності. Національне агентство відповідно до цього законопроекту повинно стати лише апеляційною інстанцією. Ми не повинні розглядати всі скарги по суті. Всі скарги йдуть до закладу, і якщо вже заявник не задоволений рішенням закладу, він може звертатися до Національного агентства. Необхідно відкоригувати перелік порушень академічної доброчесності, додати такі нові, які от зараз з'явилися, в тому числі написання робіт на замовлення. От. І крім того, необхідно стимулювати заклади вищої освіти і інші заклади освіти до того, щоб вони все ж таки формували цей простір академічної доброчесності. І якщо цей простір не буде сформовано в якомусь закладі, ну, вибачте, ми повинні прийти до висновку, що такий заклад просто не здатний готувати відповідних фахівців. Він не може забезпечити формування освітнього простору. Він не може забезпечити своїх випускників тими компетенціями, якими вони повинні бути наділені, які вони повинні мати, на які вони мають право. Лише тому, що просто дозволяється все в цьому закладі. Дозволяється отримувати дипломи без навчання, дозволяється вирішувати питання будь-яким чином, дозволяється не приходити в заклад протягом 5 років, потім прийти отримати диплом, або дозволяється проходити іспит через іншу особу, яка з твоїм паспортом приходить, або з іншою фотографією, і проходить цей іспит, потім людина диплом отримує. Тобто, якщо такі випадки трапляються, то сам заклад повинен понести відповідальність і необхідно позбавляти такі заклади ліцензії, або позбавляти його акредитації освітньої програми. От такі наші пропозиції, вони дуже прості, і я б не сказав, що вони сироті. Якщо у вас будуть запитання, я буду відповідати, а зараз дякую вам за увагу. Щиро дякуємо, Івану Володимировичу, за таку змістовну доповідь. Шановні учасники, ми бачимо ваші питання, які ви надсилаєте нам в чаті. Ми обов'язково дамо на них відповідь за наявності достатньої кількості часу, після того, як виступлять всі наші учасники. А наступним до слова ми запрошуємо Андрія Сідляренка, експерта з академічної доброчесності, комерційного директора ЮНІЧЕК Україна. Пан Андрій нам розповість про використання програмних продуктів для забезпечення академічної доброчесності і навчально-методичних матеріалів та розповість, як потрібно перевіряти навчально-методичні матеріали на плагіат. Пане Андрію, вам слово. Дякую, Олександро. Радий всіх вітати на сьогоднішньому заході. Дійсно, насправді я послухав перші два виступи і навіть тут занотовував дещо для себе, тому що навіть для себе я трошки нового і цікавого зачерпнув. Тому я насправді вважаю, що такі заходи, як сьогодні, як казав пан Іван, в тому числі стимулюють заклади вищої освіти до того, щоб забезпечувати академічно доброчесний простір у себе. От і ну, це є одним таким з механізмів стимулювання. Я зараз пошерю свій екран. Отже,
Основна тема мого сьогоднішнього виступу – це чи потрібно, або там як потрібно застосовувати програмне забезпечення до наукового, до навчально-методичних матеріалів та взагалі в освітньому процесі. Як так само апелюючи до того, що зазначила пані Олена, що одна з позитивних рекомендацій щодо навчально-методичного забезпечення, що всі матеріали мають бути розміщені на сайті і мають бути легко розшукуваними, я б додав до того, що вони мають ще бути легко розшукуваними пошуковими ботами. От, не тільки людиною, не тільки студентом, не тільки викладачем, а й пошуковими ботами, бо окрім того, що це зручно дає можливість їх знайти на вашому сайті, навіть не заходячи безпосередньо на сайт, а через типові пошуковики, так ще й з іншої сторони, таким чином ви захищаєте свої роботи від того, що їх будуть копіювати і надалі використовувати без вашого відома. Але про все по черзі. Говорячи про програмне забезпечення в рамках освітнього процесу, ми розділили можливі програмні продукти на такі 6 категорій. Не претендую на вичерпність цих категорій, але, на нашу думку, це такі основні програмні продукти, які можна використовувати при забезпеченні навчального процесу. Це система управління навчанням або LMS-системи. За допомогою цих програмних продуктів можна, в принципі, опустити туди весь навчальний процес. І завдяки пандемії коронавірусу вони стали трошки більш популярними в Україні. Я не скажу, що вони не використовувались, але межі їхнього використання до коронавірусу були достатньо невеличкі, а завдяки тому, що частина навчання під час коронавірусу перейшла в онлайн або в змішані форми, то все більше українські викладачі, українські університети починають ширше використовувати ці програмні продукти. Антиплагіатні системи, зрозуміло, що до цього ми всі звикли, вже, я сподіваюся, і знаємо, про що це, і для чого треба використовувати антиплагіатні програмні продукти. Сьогодні я трошки ширше так само на них зупинюсь і буду говорити не тільки в контексті студентських дипломних робіт, про що ми теж дуже часто говоримо вже, а варто говорити про це трошки ширше. Засоби відеозв'язку та месенджери так само для проведення різних заходів навчальних є сенс використовувати. І я вам скажу так, що на сьогоднішній день, на мою думку, коли ви плануєте проведення занять і пишете робочі програми, варто розраховувати на те, що ці робочі програми будуть втілюватися, в тому числі з використанням засобів відеозв'язку або меседжів як невід'ємної частини, а не як способу вирішення ситуації з коронавірусом. Наступними групами є засоби онлайн-оцінювання і засоби онлайн-перевірки домашніх завдань. Насправді, знову ж таки, це як засоби зв'язку відео і текстові, вони трошки споріднені, але розділяючи їх, можна сказати, що є окрема група програмних продуктів, в тому числі окремі модулі систем управління навчанням, які вам допомагають організовувати іспити, заліки, вести рейтинги. От, а інша частина програмних продуктів є вашими помічниками в тому, щоб підготувати безпосередньо якісні завдання, завдання, які захищені від втручань інших людей, або якщо ми говоримо про якісь певні тести, то підготувати унікальні тести і автоматизувати процес їх перевірки. Чи потрібно перевіряти навчально-методичні матеріали на плагіат? Отже, як я вже казав,
ми вже давно і багато говорили про те, що треба перевіряти на плагіат дисертаційні роботи, дипломні роботи. Коли ми говоримо про навчально-методичні матеріали, то це зрозуміло, що матеріали зовсім і тексти зовсім іншого змісту. І, мабуть, кожен з вас, поки був попередній слайд, отак думав про те, ну, мабуть, так, там же ж має бути унікальний матеріал, ми б хотіли, щоб наші ті ж робочі програми, наші завдання, наші посібники, методички були унікальні, а потім такі, ну, напевне, ні. А навіщо перевіряти, якщо це укладач і є загальні тексти? Насправді немає універсальної відповіді на питання, що саме і як саме потрібно перевіряти, але коли ми говоримо про якість освіти, коли ми говоримо про підготовку будь-яких текстових матеріалів для організації освітнього процесу, то так чи інакше ці матеріали мають реалізувати певну мету і мають забезпечувати роботу автора цих матеріалів, навіть в контексті того, якщо автор матеріалів буде укладачем. Так, ми з'ясували, що автор матеріалів може бути не тільки автором в розумінні закону про авторські і суміжні права. Я говорю про автора в загальному розумінні, і у будь-якого матеріалу так чи інакше є автор чи укладач, і в такому разі ці матеріали все одно мають в собі певну унікальність. Питання, як вимірювати цю унікальність. Наприклад, ми зібрали статистику за 2020 рік, і вона, якщо її там намалювати в графіку по місячному, середній показник унікальності, середній показник текстових збігів в перевіреній роботі, як ви бачите, там коливається, залежно від способу перевірки, від 20 до 40%. Що це може означати? Без розуміння, про які роботи ми говоримо і яку мету для цієї роботи, для цього документу ми ставили, ми не можемо надати відповідь, як оцінювати результати текстових збігів і що з цим робити. Я дуже часто в комунікації використовую таке словосполучення, як очікуваний відсоток текстових збігів. Бо залежно від того, про що ми говоримо, ми очікуємо певний результат роботи антиплагіатної системи. Наприклад, якщо ми говоримо про якісь матеріали, які укладались, тобто де є укладач і де немає особливо нової інформації, а скоріше вона складається вже з відомої поширеної інформації, має просто містити коректні посилання, звідки що взялось, то зрозуміло, що в такому випадку, в таких роботах очікуваний буде високий відсоток текстових збігів. І якщо дійсно в тих місцях, де є текстові збіги, є коректні посилання, про що вже багато разів казалось, то питань до таких текстових збігів, навіть якщо їх значна кількість і ніякі інші вимоги не обмежують їхню кількість, не має бути. Повністю схожа ситуація, коли ми говоримо про очікуваний низький відсоток збігів, але це більше стосується дійсно авторських матеріалів, які мають, які можуть бути захищені, в тому числі авторським правом. От і дійсно ми розуміємо, якщо автор вже робить матеріал, який захищається авторським правом і називається своїм авторським матеріалом, то високий відсоток текстових збігів в таких роботах, ну, достатньо неочікуваний результат. Окремою категорією, коли ми говоримо про перевірку антиплагіатними системами, є роботи, в яких унікальність самого безпосередньо тексту, документи, де унікальність тексту є одним з критеріїв якості. Бо насправді, якщо ми хочемо готувати якісні тести, якісні практичні завдання для студентів,
то ці завдання не мають повторюватися з року в рік, бути однаковими, відповіді на яких передаються з покоління в покоління. Це мають бути максимально унікальні завдання, а ще й в ідеалі, які відповідають реаліям того чи тої чи іншої тематики. Якщо говорити про сучасні технології для оцінювання результатів навчання здобувачів вищої освіти, то тут ми можемо говорити загальним чином про LMS-системи, бо ну, на сьогоднішній день це найбільш зрозумілий і популярний програмний продукт для українських викладачів і українських університетів. Це насправді на сьогоднішній день є дуже великий вибір LMS-систем, включаючи від популярних вендорів, таких як Google і Microsoft. От, і ви можете собі обрати як і цілу LMS-систему, так і окремі модулі, які будуть забезпечувати допомогу в проведенні організації навчального процесу, а також допоможуть вам забезпечувати оцю академічну доброчесність під час його проведення. Іншим таким очевидним програмним продуктом є антиплагіатні системи, і я рекомендую використовувати антиплагіатні системи для всіх матеріалів, які ви продукуєте протягом навчального процесу або для організації навчального процесу. Тобто навчально-методичне забезпечення, на нашу думку, має проходити антиплагіатну перевірку, але, як я вже раніше зазначав, ми маємо розуміти, що це не є дипломними роботами, це не є дисертаційними роботами, і вимоги до різних текстових документів мають бути різними. З іншої сторони, є приклад, про який казала пані Олена, коли викладач приніс із собою якісь матеріали з одного університету в інший університет. Без антиплагіатної перевірки насправді єдиний можливий варіант дізнатись про це випадково зустріти ці самі матеріали на сайті іншого університету. Так само інший яскравий приклад для забезпечення відповідальності викладачів під час підготовки завдань для студентів. Те, про що я казав, якщо в рамках навчального процесу, в рамках цієї дисципліни важливо готувати достатньо унікальні завдання для студентів, то завжди є сенс, коли починається новий навчальний рік, перевірити навіть чисто для себе, чи дійсно ви всі завдання підготували унікальні, бо зрозуміло, я був викладачем, і навіть викладаючи всього в друге або в третє ту саму дисципліну, я не завжди можу одразу згадати, чи дійсно я використовував вже, наприклад, цю задачу з одними даними чи з іншими частинами в попередні роки, для того, щоб забезпечити більше унікальності завдань. Якщо завершувати тему антиплагіатних перевірок, то говорячи про результати, ми дійсно маємо розуміти, що під час оцінювання антиплагіатними системами навчально-методичного забезпечення, то ті самі відсотки схожості, ті самі умовні цитати і вилучення, які ми розуміємо в рамках дипломних або дисертаційних робіт, мають трошки інше тлумачення і мають трошки інше розуміння. І зрозуміло, що не треба в усіх матеріалах і завжди, як то кажуть, закавичувати всі
всю інформацію взяту з інших джерел, якщо цього не передбачає типова підготовка того чи іншого документу. Не треба створювати додаткові перешкоди. Але з іншої сторони, знову ж таки, якщо ми говоримо, що типова підготовка певного документу для організації освітнього процесу передбачає в собі цитати явної форми з посиланням і з лапками, то тоді достатньо багато онлайн-інструментів, в тому числі антиплагіатна система Unicheck, яка може визначити вам цитати, показати їх, і ви будете розуміти, як само використовувати цей матеріал і тлумачити його згідно логіки підготовки того чи іншого матеріалу. Буду дуже радий відповісти на ваші питання. Намагався бути максимально змістовним. От, дякую. Щиро дякуємо пану Андрію і нашим сьогоднішнім доповідачам. Колеги, ми отримали багато запитань до нас в чат. Я щиро намагалася їх собі відсортувати вчасно, так, щоб нічого не загубити. Але якщо, шановні учасники, ви на якісь питання не отримуєте відповідь сьогодні, ви можете писати на сторіночку в Фейсбуці Unicheck, на сторіночку агентства, і обов'язково отримаєте відповідь саме на своє питання. Так як у нас є обмежений час, ми будемо намагатися відповісти максимально на ті питання, які маємо станом на зараз. Шановні колеги, до нас надійшло запитання від Вікторії Шведової. Звучить воно наступним чином. Якщо викладач отримав свідоцтво про авторське право на свої матеріали без співавторства, а ЗВО наполягає на передачі авторського права цьому ЗВО, чи може викладач законно використовувати ці свої матеріали при викладанні в інших ЗВО? Шановні колеги, хто зможе відповісти? Можливо, Іван Володимирович буде не проти. Я буду проти. Колеги, можливо, хтось інший? Добре. Тоді це запитання ми залишаємо поки що відкритим. Ми над ним подумаємо і обов'язково пані Вікторії надамо відповідь. До пані Вікторії прохання продублювати це питання нам на сторіночку в Фейсбуці Національного агентства. Просто скажу так, у нас для вирішення цього кейсу мало інформації. Тоді, пані Вікторія, ще попросимо більш деталізувати інформацію, щоб надати фаховий коментар щодо цього. Добре, колеги, наступне питання було від Ірини Григоренко. Звучить воно наступним чином. Чи вважаєте ви, що робоча програма є стажбовим твором? Тому не майнові права автора належать, власне, автору-викладачеві, а от майнові та суміжні права, зокрема, розповсюджувати, відтворювати з обов'язковою вказівкою авторства, належать роботодавцям. Якою є думка фахівців Нацагентства та компанії Unicheck? Колеги, можливо, ви маєте з цього приводу бачення? Досить ґрунтовне тлумачення. Добре, дякуємо. Так. Ну, давайте я кілька слів спробую сказати в цьому контексті. Дивіться, коли мова йде про от, відповідні навчально-методичні посібники або щось подібне, то тут достатньо складна ситуація в правовому регулюванні цього питання. Все залежить від того, який трудовий договір було заключено між викладачем, співробітником науковим або викладацьким науковим співробітником і закладом, в якому він працює. Все залежить від того, які обов'язки на нього покладаються за цим трудовим договором. Чи є в цьому трудовому договорі прописано, що в межах своєї викладацької роботи він ще й повинен створювати відповідний продукт, який має от таке от значення? І яке право на цей продукт у цього закладу? Тобто, більш детально це пояснюється саме в трудовому договорі склад. І в такому разі, от ви правильно розумієте, що заклад має, ну, умовно кажучи, більше прав на цей продукт, але завжди мається на увазі, що він може його використовувати або разом з автором, який є викладачем, або без нього, але завжди з вказівкою на те, що саме цей автор, цей викладач в минулому або і зараз був розробником цього продукту. Якогось підручника. Дякую.
Дякуємо, Івана Володимировичу, за відповідь. Сподіваємося, вона задовольнила особу, яка задавала це питання, а ми рухаємося далі. Наступне питання від Вікторії Богатиренко. Звучить воно так. Для створення НМЗ викладач може бути автором чи тільки укладачем? З вашого дозволу я відповім на це питання наступним чином. Автор – той, хто написав текст. Щодо укладача, і це є у методичних рекомендаціях до оформлення, власне, будь-якого видання. Характер виконання роботи укладача визначається його функціоналом. Тобто викладач, укладач-упорядник, упорядковує матеріали. Людина, яка уклала матеріали, тобто використала чужі тексти, фрагменти текстів і послалася на ці тексти. Редактор-укладач, є текст, упорядкував, уклав. Хтось, хто опрацював матеріали певні, узагальнив матеріали, зібрав або записав. Тобто, фактично, це людина, яка працювала з чужими текстами і відповідним чином на них послалася. Автор – той, хто написав, але так, звичайно, може когось зацитувати, може щось використати. Знов-таки, з належним посиланням. Дякую. Щиро дякуємо, Олені Володимирівні. Наступне питання нам задала Тетяна Кедич. Звучить воно так. За якими стандартами потрібно укладати навчально-методичні матеріали? Шановні колеги, вже на, скільки я пам'ятаю, на другому слайді було вказано, по вищій освіті ні ліцензійні умови, ні інші матеріали не мають. Тобто те, що стосується забезпечення якості вищої освіти, цих вимог немає. Переважна більшість закладів, якщо ви вимкнете пошуковик, уклали внутрішні документи з вимогами до робочих програм навчальних дисциплін, до навчальних посібників, до навчальних методичних матеріалів. Державний стандарт має лише визначення цих текстів. Просто визначення цих текстів. Це те, що стосується вищої освіти. Тому, власне, стандарт – це визначення, а не вимоги до структури. Документ Міністерства освіти і науки, який містив вимоги, наказ Міністерства і науки, який містив вимоги, структурення не є чинним, оскільки скасовано документ, що ліг в його основу. Тому зі стандартами тут ми маємо деяку проблему. Щиро дякуємо, Олена Володимирівна. В нас є уточнююче запитання від Аліни Жук, яка уточнює, чи кожна презентація до кожної лекції повинна містити посилання на авторів фотографій, таблиць, карт тощо. Чи можна просто в останньому слайді презентації використати матеріал, вказати, що використано матеріали з таких-то джерел? Буде, я думаю, буде достатньо навіть і в останньому слайді показати, з яких джерел було використано відповідні матеріали. Цього буде достатньо. Головне, щоб інформація була надана і от нормально. Дякуємо, Іване Володимировичу. Я думаю, що наступне питання від Валентина Власюка теж буде до вас. Звучить воно так. А які санкції можуть бути до людини, котра подала неправдиві свідчення про наявність плагіату, а на ЗЯО встановило її відсутність? І що з цим робити? Ось таке питання сьогодні в нас від учасника. Питання дуже цікаве і воно дуже є справедливе. Тому що, дивіться, ми всі чудово знаємо, що так, дуже часто так трапляється, що захищаються якісь дисертації або якісь інші наукові роботи, в яких є плагіат. І коли до нас звертаються з такою інформацією, ми її перевіряємо. І дуже часто ця інформація підтверджується. Але в більшості випадків все ж таки ця інформація не підтверджується. І дуже часто ми отримуємо звернення про те, що в якоїсь дисертації, в монографії або в якійсь статті є або самоплагіат, або плагіат, або щось таке інше. Але коли перевірка відбувається, то ми цього підтвердження не встановлюємо. І дуже часто, не те, щоб дуже часто, але також трапляється ситуація, коли ми розуміємо, що насправді заявник, який нам таку інформацію надав, він навмисно нам надав неправдиву інформацію про порушення академічної доброчесності. І реально там ніякого порушення не було і бути не могло, але тим не менш заявник нам дав неправдиву інформацію про таке порушення, що просто був інформаційний привід. І тому у нас і на це
І на таку ситуацію є пропозиції, як його вирішувати. От в тих документах, про які я казав, про які ми розробили в цьому контексті, ми пропонуємо, що якщо до Національного агентства надходить звернення про порушення економічної доброчесності, а ми робимо перевірку, а в межах цієї перевірки ми встановлюємо, що насправді ніякого порушення немає, не було і не могло бути, і заявник про це знав, то в такому разі ми хочемо покладати матеріальну відповідальність на заявника про таку завідомо неправдиву інформацію за ту перевірку, яка відбулася. Тому що будь-яка перевірка відбувається, люди працюють, люди отримують заробітну плату. І от всі відшкодження цієї заробітної плати нехай йде на заявника, але це буде в судовому порядку. Я думаю, що це буде нормально, щоб кожен заявник знав, що якщо він правду каже, то він отримує правдиву реакцію. Але якщо він завідомо надає неправдиву інформацію про порушення з боку іншої людини, то він отримує матеріальну відповідальність, компенсацію за ті затрати, які були в Національному агентстві на перевірку. Дякуємо, Іване Володимировичу. Наступне питання у нас від Анни Мазанової, і звучить воно так. Чи можна вважати плагіатом або самоплагіатом, коли дисертант наводить у своїй роботі фрагменти статей, співавтором яких він є, при цьому вказуючи посилання не на статтю, з якої взяв ці фрагменти, а залишаючи посилання, наведені у тексті статті, на роботи інших авторів? Можливо, ми так, колеги, можливо, ми попросимо... Якщо питання стоїть, чи можна вважати це самоплагіатом, я правильно почула? Так. Самоплагіатом, поняття самоплагіатом. Ні. Або самоплагіатом. Перше, це не плагіат, там є посилання. Це не самоплагіат, тому що людина двічі використала посилання для доведення своєї тези. Тут інкримінувати, мабуть, треба дуже постаратися. Можна говорити про певну, я б так м'яко сказала, наукову, можливо, ледачість, якщо ви вже, вибачте, колеги, не наукове, не академічне слово, коли посилання гуляють з видання видання, але, на жаль, ми маємо такі зразки. І вони ніяк не переслідується, коли от одна і та ж цитата, звідкись починається, хто її вперше використав, невідомо, вона просто гуляє, потім виявляється, що вона неправильно зацитована. У нас, на жаль, в логічній практиці це є. І я підозрюю, що до цього руки навряд ли, чи колись дійдуть у нас. Дякую за увагу. Ні, це не плагіат. Я трошки буквально доповню. Насправді цей кейс краще би було б розглянути з конкретикою, візуально бачачи, про що йде мова. От і тоді можна було б надати більш ґрунтовну і детальну відповідь, але виходячи з логіки питання, дійсно там схоже на те, що плагіату або самоплагіату бути не може, але потенційно в такому випадку можуть бути інші порушення академічної доброчесності. Ну і дійсно такі кейси просто треба більш ґрунтовно досліджувати. І університети насправді на сьогоднішній день мають достатньо механізмів і можливостей, щоб у випадку такого питання самостійно приймати рішення. Якщо стандарти певні, навіть в тому числі морально-етичні автора, не співпадають з університетськими. Щиро дякую, пану Андрію, також за доповнення. Наступне питання ми маємо від Світлани Литвинової. Звучить воно так. Пані Світлана просить надати чітку відповідь. Чи є плагіатом в дисертації шматки опублікованих авторських статей? Чи потрібно автору переписувати все по-новому? Колеги, можливо, хтось може прокоментувати це питання. Да. Шановні колеги, тут у нас про що мова йде? Необхідно зробити посилання на свої власні статті. Якщо у вас є 3-4 статті, і ви хочете, щоб цей матеріал був у вас в дисертації, це ваше нормальне бажання. Тому що матеріал вже написаний, це ваш матеріал, це ваші наукові статті, раніше опубліковані. Але при цьому необхідно поставити посилання на вашу статтю. Тобто наприкінці того матеріалу, який йде із вашої статті, необхідно поставити на посилання джерела, де вона була опублікована, щоб було видно, що дійсно це ваша робота і вона вже раніше друкувалася. І таким чином ви виконуєте всі вимоги. І це не буде кваліфіковано як самоплагіат, і це абсолютно відповідає вимогам написання наукових робіт, в тому числі тих, які йдуть на
присудження наукового ступеня. Щиро дякуємо, Івану Володимировичу. І ви заодно відповіли на питання від пані Алли Лук'янчук, яка запитувала, чи в статтях, тобто у статтях висвітлювати результати дослідження, які потім не включати у роботу, і з таким задумливим смайликом, то відповідь, що включати можна, лише потрібно вказувати посилання на ці роботи. Добре, рухаємося далі. Так, Вікторія Богатиренко задала наступне питання. Виконання умови академічної доброчесності при підготовці магістерських і бакалаврських робіт сильно ускладнено кількістю годин на їх підготовку для викладача. В НПУ, я так розумію, це Національний педагогічний університет Драгоманова, це відповідно 30 і 16 годин. Потрібно збільшувати кількість годин на викладача для підготовки кваліфікаційних робіт. Які для цього є можливості? Колеги, не впевнена, що правильно розшифрували НПУ, тому, будь ласка, виправте в коментарях, якщо це не так. А можливо, хтось з наших панелістів зможе дати відповідь або прокоментувати ось таке запитання. Колеги? У мене не відповідь, скоріше коментар. Я морально з вами і дійсно вважаю, що на підготовку магістрів треба давати більше часу, але щодо нормативного регулювання, я тут не можу дати відповіді. Колеги, ми не маємо забувати також про автономію закладу, і ми не можемо втручатися в автономію закладу ні Національне агентство, ні компанія Юнічек. Звісно, мене виправлять спікери, якщо я не маю рацію, але це питання відноситься до внутрішньої автономії. Абсолютно правильно. Сам заклад має право це зробити і надати більше часу, фіксованого часу, на перевірку відповідних робіт. Більше, що ми чудово розуміємо, що в будь-якому разі після, необхідно все ж таки, щоб фахівець дивився і встановлював, чи є в текстових запозиченнях, в текстових збігах плагіат, чи його там немає, тому що не обов'язково він там завжди є. І не можна говорити про відсоток текстових співпадінь як елемент відповідальності, а необхідно говорити про плагіат як елемент відповідальності. А це різні речі, і без людського фактору їх важко встановити. Дякуємо, Івану Володимировичу, за коментар. Наступне було запитання від Олени Кравченко. Звучить воно так. Який допустимий рівень плагіату у відсотках до будь-якої наукової роботи? Ось таке є цікаве запитання, колеги. У мене є відповідь. Нуль. Плагіату має бути нуль. От, все інше, як відповідав пан Іван на попереднє питання, кількість текстових збігів залежно від того, що саме міститься в цих збігах і від вимог до документу, до роботи, до поставленої задачі і так далі, воно може бути змінене. І в більшості освітніх і наукових робіт сам по собі відсоток текстових збігів немає принципового значення без трактування. Принципове значення відсотку текстових збігів можуть мати там окремі роботи, вони здебільшого стосуються не освіти. Коли ми говоримо, я про це сьогодні згадував, що унікальність самого тексту є критерієм до результату, але здебільшого це стосується там дуже малого числа документів, якщо ми говоримо про освітній процес, а там, наприклад, журналістські статті на сайти, там критерієм може бути, наприклад, унікальність самого тексту в тому числі. Щиро дякуємо. Можливо, хтось іще бажає доповнити? Добре. Шановні колеги, наступне питання від пана Григорія. На жаль, в чаті не видно повністю прізвище та ім'я, але звучить це питання так. Чи мають повноваження експерти під час акредитації вимагати вільного доступу до внутрішньої ЛМС, до внутрішніх ЛМС засобів ЗВО, які піддаються копіюванню? Це цікаве питання. Колеги, якщо можна, я дуже просто відповім на це питання. Експерти не вимагають, і вимагати вони не мають права. Але вони мають право спитати дозволу отримати доступ, і ви можете або надати цей дозвіл, або не надати цей дозвіл.
А залежно від ситуації, вже вони потім роблять певні висновки. От. Але це не вимога, а це прохання отримати дозвіл, якщо вдруг таке трапилось. Дякую. До того ж, я би хотів зазначити, що ну не треба насправді переоцінювати там важливість копіювання певних даних з LMS-системи, бо ну на сьогоднішній день я ну не думаю, що в самій LMS-системі розміщуються в будь-якому разі там певні дані, які захищені не так. Можуть вимагати експерти, але ми почули, що вимагати експерти не можуть, але можуть отримати доступ експерти до певних матеріалів, які захищені авторським правом, і копіювання яких без дозволу може призвести до певних наслідків, так? Але знову ж таки, навіть надаючи доступ до перегляду, якщо експерт просто переглядає систему без використання своїх акаунтів, своїх девайсів для завантаження інформації, то ви самостійно можете проконтролювати його неможливість копіювання певних матеріалів. Тому ну просто чесно кажу, я з досвіду питань від користувачів сервісу знаю, що дуже часто і багато переоцінюють оці потенційні загрози від прямого доступу до таких матеріалів і до LMS-систем. Дякуємо, колеги. Маємо ще два питання, точніше маємо час по 30 секунд буквально відповісти ще на два питання. Перше питання звучить так. Коли розробники Unicheck планують удосконалити програмне забезпечення у частині розпізнання запозичень хоча б із російськомовних текстів? На сьогодні запозичення з російської, тим більше з інших мов, не ідентифікується. Ось таке пряме запитання до пана Андрія. Дивіться, відповідь на це питання складається з двох частин. Перше, збіги з російськомовними, англомовними і іншими кириличними і латиничними мовами Unicheck знаходить, от якщо йде мова про перевірку текстів тією ж мовою. Якщо ми говоримо про перевірку текстів перекладених, от то на сьогоднішній день жодна антиплагіатна система не реалізувала якісного такого модулю. Ми в тому числі над ним працюємо. У нас вже є багато розробок, але ну для нас в першу чергу це якість, яку ми надаємо користувачеві, і на сьогоднішній день ані у нас, ані у кого з конкурентів якісних таких модулів немає. Дякуємо, пане Андрію. І обіцяне останнє запитання. Чи може викладач надавати студентам для користування електронну версію підручника іншого автора? Звісно, із вказанням цього автора. Таке питання нам поставив Василь Буняк. Колеги, хто може прокоментувати? Просте зустрічне запитання, чому не може? Чому не може, якщо є в наявності така версія? Але тут одразу виникають так кілька але. Перше. Електронна версія, якщо є підручники, якщо вона в репозиторії, якщо вона офіційно, так мовити, зафіксована, що це електронне видання, воно є в доступі. Якщо це вордівська версія, яка буде розтягнута потім на реферати, це вже абсолютно інша справа, це може бути порушенням авторського права. Тому яка електронна версія? Якщо ми читаємо прямо електронний підручник, то однозначно відповідь так. Якщо це просто текст, то однозначно відповідь може бути порушення. Дякуємо, Олені Володимирівні, і нашим шановним спікерам-панелістів за сьогоднішній такий чудовий захід. В нас в коментарях вже лунали подяки щодо проведення цього заходу і навіть заклики для того, що такий захід потрібно зробити не лише для закладів вищої освіти, а також для закладів ЗНЗ, так? Загальних навчальних закладів. Загальноосвітніх. Так, загальноосвітніх. Добре, колеги, ми розуміємо, що в нас немає часу відповісти на всі питання і деталізовано, але наше прохання і пропозиція до вас відправляти ваші питання на Facebook-сторінки Unicheck та Національного агентства залишається в силі. Будь ласка, пишіть свої питання, будемо з вами комунікувати і надалі. І до наступних зустрічей. Гарного всім вечора, до побачення.
Все добре, дякую колегам, до побачення. Всім до побачення, гарного вечора. До побачення.